Прикордонники відділу Лужанка Мукачівського прикордонного загону затримали нелегальних мігрантів. Наразі шестеро осіб, п'ятеро з яких жінки і один чоловік, знаходяться у пункті тимчасового тримання. На відстані 15 метрів до державного кордону вони були затримані прикордонним нарядом. Усі затримані назвалися громадянами В'єтнаму, оскільки документів жодних вони при собі не мали. Їх було доставлено для проведення фільтраційних заходів, а також для складання протоколів про адмінправопорушення. Усіх затриманих осіб обстежить лікар, також у пункті тримання їх забезпечить усім необхідним. Речі для переодягання, миючі засоби, можливість попрати одяг. Як зазначають самі мігранти, намагалися потрапити до однієї з європейських країн, де й планували покращити якість свого життя. Після скерування справи до суду, рішенням, де прийматися судом, і, скоріше за все, це буде примусове видворення. Наразі триває процес встановлення осіб, також будуть направлені листи до посольства В'єтнаму в Україні. І вже незабаром буде вирішена подальша доля мігрантів. До слова, також проводяться заходи по встановленню кола осіб, причетних до організації незаконної подорожі цих нелегалів.